каналу Олександр і Сад. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись та слідкувати. Приклад, доросле дерево. Наприклад, зайці чи гризуни з'їли ваш камбій, по колу його немає. Що можна зробити? Замотати стрич-плівкою, але спочатку накласти шар глини вологої. Ну, на це потрібен час, щоб зросталося, але тут, наприклад, у нас є врожай, щоб ми не втрачали врожай, щоб дерево балансувало, ми робимо ось таку вставку. Якщо є парослі знизу підіймається, і тут Т-образно ми заводимо фактично ось так за кору. Якщо парослі немає, беремо ось такі 3-4 черенки, робимо внизу заріз Т-образний та вгорі. Заводимо знизу та тут. І таких 3-4 по колу. І вони зростаються, якось п'ятирічний приклад, і передають через себе енергію вище. Стовбур тут балансує, врожай отримаємо стабільно та стандартно. Не забувайте ставати спонсорами нашого каналу. Дякую кожному, хто слідкує.